Порта Колонна. А табличка Порта Мазіні. А я вам скажу, красиво. Реально красиво. А оце, до речі, будинок одного з папи. Шостий там чи четвертий, я не кажу по цифрам. Ось такий, нищебродський. Нищебродський будиночок. Тут особиста церква.
п'ятиминутка молитви. Так, що це за церква? Кафедральний собор Святого Петра і Сан-П'єтро. Так, 1611 року. Зайшли отут. Так, так, площа. Є чим зайнятися. Стільки сонця я ще ніде не бачив, чесно скажу. Це місто знаходиться на узбережжі Адріатичного моря. Засноване в 4 сторіччі до нашої ери. Що я тут буду робити? Я тут буду сінігалити. А що ще можна робити в місті, яке називається Сінігалія? Сінігалія. Прошу не путати з країною африканською. Сінігал. Знаєте, наскільки цегла цікава. Зверніть увагу. Вона пласка, товстий слой розчину. Вогка і холодна, до речі. Дивиться дуже органічно, симпатично. О, ще якийсь собор. Ходімо. Кьеса дель Іммаколата. До речі, дуже красиво. Ну, це кераміка. Але не менш симпатична. Температура повітря десь 18-19 градусів, але місці виходять в курточках. Оскільки місто знаходиться на узбережжі моря, то клімат тут досить м'який і немає різких перепадів температури. Тут навіть цитрусові ростуть біля моря, цілком успішно. Ну як, не в комерційних цілях, не плантації, але декоративних, там чи лімончик, чи апельсинку, мандаринку вирощують. Ну зараз ще може буде прохолодно на березі, побачимо.
dire alla fine di questa festa che abbiamo vinto perché abbiamo festeggiato e abbiamo il cuore allegro. E viva noi! Come il 5 aprile a tutti! Якийсь мітинг стрімний. Флаги з кольорами веселки. Це не збілки. Велосипед валяється в річці. Все як у нас. Портічі Ерколані. А що? Вельми симпатично. Місто відоме ще своїми чудовими пляжами і ще тим моментом, що тут не дуже багато росіян відпочиває. Там є Рімені, трошки північніше, по узбережжю, ну, може десь 100 кілометрів. Там багато російськомовних і відпочивають, і працюють, а тут не дуже. Il mercato del foro, mercato bazar, вечірні. А, ні, ogni mattina
Я так розумію, лише ранковий базар. Ровереска. Ну що, погода налажується вже, чесно кажучи, хочеться шукати затінок, а сонечко припікає. Ну, карантинні обмеження вже трошки послаблюють, бо вже бачили якісь фестивалі, знімають з ожгана, помаранчів. В принципі, все по сценарію минулого року. І тут справа не скільки в падінні рівня захворювання, туристичному сезоні. Оскільки італійці живуть туризмом, це не є секрет, окрім інших надходжень. Це, я так думаю, найбільш туристична країна Європи. І, чесно кажучи, не дарма. Так, що це мур якийсь?
Морем пахне, здуріть. Підходимо до моря. Так, а це залишки порта канали, на порта на каналі 1670-1690. Тут був порт, якщо я правильно розумію. Сьогоднішній кривий годинник. Thank you.
вилазять. Покровитель пескаторів, рибаків. Ввечері буду синій, як оце синє море. Будемо сінігаліть. Пляшечку просеку, піца. Борщу тут немає, приходиться давитись піца і просеку. Це трал тягнуть по дну моря. Да, така нищівна штука. Вон залишки дрібної риби, крабів.
Страда де Гранде, головна вулиця. Порта ворота Ламбертіна. З задоволенням запригнув буквально в прохолоду, в затінок, бо на сонці вже реально припікає. Таке довелось вдягнути окуляри, бо це неможливо. Просто виїдає сонце таке, що виїдає чайною ложечкою. Ось якийсь храм Сан Сальватора чи Патроні Сальватора, вже не піду іншим разом. А ти знову ж таки, начебто Італія, начебто одна країна, всі міста різні, всі. Схожого немає ні одного. Таке воно, правда, трошки досить пошарпане, я б сказав. Що ви хочете? 25-те сторіччя місту.
Так, ну поки що все, побігає за просеко холодним. Устриці. Устриці – це питання хворобливе. Їх там до хрена, ну, в порту лізти. Плавки є. Маску, правда, не брав, ну так. Треба спеціальний устрічний ніж і наковиряти. Ну, побачимо, ще сонце не сіло.